Як завжди, хотілося подякувати нашим Збройним силам за те, що вчорашній день і сьогоднішня ніч пройшли більш-менш спокійно. Установи і підприємства комунальної власності працюють всі в штатному режимі. Хотілося б доповісти, що з вчорашнього дня відновила свою роботу комісія з легалізації робочих місць. Ця комісія зараз працює, вчора було обстежено 45 робочих місць на нашому смілянському ринку. Були недоліки, були знайдені, виявлені люди, які не зареєстровані. На перший раз вони отримали попередження з зобов'язанням їх зареєструватися в податковій інспекції і сплачувати податки до міського бюджету. Хотілося б ще раз звернутися до всіх приватних підприємців. Шановні, на сьогоднішній день, дякуючи нашим Збройним силам, все-таки в нас Сміла працює в більш-менш штатному режимі, тому податки до міського бюджету потрібно сплачувати в повному об'ємі. А осіб, які на сьогоднішній день являються ще не зареєстровані, просилося всіх зареєструватися. Слідуюча перевірка вже буде з накладанням штрафних санкцій для тих людей, які не виконують умови цієї комісії. Також хотілося б відзначити, що завдяки роботі цієї комісії за минулий рік було легалізовано 277 робочих місць і до бюджету сплачено більше як 1,5 мільйона гривень. Це було тільки в минулому році. Ця робота проводилася і буде проводитися, будемо казати, в нашому місті і на території всього міста. Що ще хотілося б відмітити? Хотілося б відмітити те, що на сьогоднішній день у нас завершено освітлення стадіону «Юність», завершено освітлення стадіону «Локомотив». Зараз там все світиться гарно, але хотілося б, щоб все-таки громадяни, які відпочивають на цих стадіонах, вони соблюдали порядок. І в нашому місці все-таки те, що ми робимо для наших містян, щоб воно все-таки зберігалося в повному об'ємі. Що хотілося б ще сказати? На сьогоднішній день прибране Графське, так називаємо, озеро. Робота там проведена силами комунального підприємства «Комунальник». Теж наведена красота. Просилося б всіх для жителів відпочиваючих, щоб вони тримали в належному стані. Чи можна відновити там якісь гачки є на Графському озері, де грають у волейбол? І там зламалися, де сітку вішаємо. Вийдемо ми туди на місце, подивимося, якщо це, я не думаю, що це є проблематика, вийдемо, ми зробимо ми цю роботу. Але ж Графське озеро, воно буде в цьому році, ну, не будемо зараз поки розкривати всі карти, але я думаю, там трохи буде по-іншому, ніж було воно в минулому році. І на сьогоднішній день у мене одне з наболілих питань і прохань до всіх. Шановні керівники бюджетних установ, всіх установ, які знаходяться на території міста, голів ОСББ, приватного сектору. Всі ми бачимо, що на сьогоднішній день погодні умови сприяють росту бур'яну, який на сьогоднішній день росте, ну, не по годинах, а по хвилинах. Комунальне підприємство «Комунальник» робить все можливе і неможливе для того, щоб все-таки з цим бур'яном боротися. Але силами одного комунальника ми це все здолати не можемо. Через то прохання до всіх. Прилеглі території, біля закладів торгівлі, громадського харчування, підприємств, установ, організацій тримати в належному стані. Це лице, по-перше, ваших підприємств, це лице, будемо казати, нашого міста. Давайте спільними зусиллями ми все-таки будемо робити ту роботу, яку ми повинні робити. Хотілося б ще відзначити, що із сьогоднішнього дня курсує поїзд Черкаси-Київ, зупинка на станції Шевченко. Буде курсувати щоденно, за виключенням, якщо я не помиляюся, вівторка. У довідковому бюро станції Шевченко ви можете узнати розклад цього руху. Я ще раз хочу всім побажати мирного неба і ще раз подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо. Слава Україні, все у нас буде добре.